І напередодні 8 березня очільник Кіровоградщини зустрівся з активістками громадських організацій, що входять до Асоціації гуманітарного партнерства. Спочатку Сергій Кузьменко вручив жінкам квіти, потім перейшли до роботи. Обговорили співпрацю між асоціацією, яку представляють 26 жінок, і владою. Вони готові брати на себе відповідальність і допомагати вирішувати регіональні проблеми. Тим більше на законодавчому рівні передбачається створення агенції регіонального розвитку, що сприятимуть у реалізації програм і проєктів на місцях. Кожна з присутніх тут може давати експертну оцінку, може давати якусь пораду, можна нас залучати до вивчення якихось питань регіональних, тому що вже в кожної досвід роботи, або вже є досвід у молодих наших подруг вже такої роботи, яка теж може давати певні результати. Ну і ефективна реалізація державної регіональної політики в співпраці з вами. Жінки сьогодні все більше і більше впливає, в тому числі і на політичні процеси, в тому числі і на гуманітарні, на громадські процеси, які відбуваються в нас. І я, власне, дякую вам, активним представницям експертної жіночої ради. Ми, безумовно, по результатах нашої зустрічі, нашої наради, я буду просити, щоб ми разом підготували відповідний проект рішення, щоб ми створили асоціацію гуманітарного партнерства.